that's all they've got available here, so that's all they've brought. This is a full squad. When you're opening calendar van, this is a full squad as well. Or is it more? I think there might be some more actually. We're talking about 10 people including the band. So there's 6. Yeah. But I mean, you've got people from Manchester, you probably know. Steve works with me. Where is he? On the mandolin. Behind the drummer. Oh, I'm seeing him. Yeah. He dances with the Ukrainian. Oh, yes. His brother got married to him in Agra, didn't he? Чарівною казкою ти пішла у серце піснею, а жалою ласкою запалали очі зорями між твоїми віями, і до ранку синьо-горами будемо щасливими. Запалали очі зорями між твоїми віями, і до ранку синьо-горами будемо щасливими. А стежина вгорі стелися поміж трави стрічкою, і до мене пригортаюся юнею смиричкою. Запалали очі зорями між твоїми віями, і до ранку синьо-горами будемо щасливими. Запалали очі зорями між твоїми віями, і до ранку синьо-горами будемо щасливими. Місяць з свічою спікаються, гей, над верховиною. Я на тебе задивляюся і за буявиною. Запалали очі зорями між твоїми віями, і до ранку синьо-горами будемо щасливими. Запалали очі зорями між твоїми віями, і до ранку синьо-горами будемо щасливими.
вечір, пані панове. Ми є ансамбль Булава. Сьогодні ми хочемо вам заспівати, затанцювати, також пожартувати і дати вам смаку із старих козацьких часів. Good evening, ladies and gentlemen. We are the men of Bulava. Tonight we will give you something old, something new, something a little bit different. But above all, we will give you a taste of the energy and the excitement that comes to mind when you hear the name Kozak. Як дітки заграють покійні сурми у грізних і різних атак, у нічку тривожу, у ніченьку чорну коня осідлає козак. Спочатку козак поцілує подругу, а потім погладить коня. А потім погладить коня. А потім погладить коня. Немов тушки, із синього тону поклониться знову хоробрий орлик козаки. Хоробрі орлик козаки. Хоробрі орлик козаки.
They came from a land far across the sea, gave up their lives fighting to be free. History named them Cossacks, fierce warriors of the plains, a wild and reckless spirit that no man could tame. They rode with reckless passion, swords flashing in the air, to meet the waiting challenge of enemies who dared try to crush the land where the great steps stood, tame freedom, spirit, and the Cossack brotherhood. No longer are the sounds of charging horses heard, nor the flashing swords crying out their words. The steps lie quiet waiting, their time will come again. The spirit of the Cossack lives in the hearts of other men.
Тільки не знаю, чи любиш ти мене. Циганочко моя, морганочко моя, циганочко, морганочко, чи любиш ти мене? Що то за бандура, що не хоче грати? Що то за дівчина, що не вміє кохати? Циганочко моя, морганочко моя, циганочко, морганочко, чи любиш ти мене? Ой, у полі верба, під вербою вода. Гей, там дівчина мила, чорнобрива, хороша молода. Гей, там дівчина мила, чорнобрива, хороша молода. На доріжку глядить, а доріжка котить. Гей, там то їдуть славні козаченьки на конях ворони. Гей, там то їдуть славні козаченьки на конях ворони. Ой, у полі верба, під вербою вода. Гей, там то їдуть славні козаченьки на конях ворони. Гей, там то їдуть славні козаченьки на конях ворони. Засяло сонце золоте, засяло золоте, народ збудив зі сну, все зірвало, що живе, країну боронить свою. Засяло сонце золоте, засяло золоте, народ збудив зі сну, все зірвало, що живе, країну боронить свою. Шумлять, шумлять прапори малинові, нові прапори краю мій. Ідуть у похід козаченьки, ідуть вони у славний бій. Шумлять прапори малинові, нові прапори
ідуть у похід козаченьки, ідуть вони у славний бій. Ідуть у бій, гей, козаче молоде, прапору все держи, край, за рідний край, з ворогами в бій, іде за краю бій, козаче молоде, прапору гору все держи, за край, за рідний край, ти з ворогами в бій, іде, козаче молоде, прапору гору все держи, за край, за рідний край, ти з ворогами в бій, іде, за краю бій, козаче молоде, прапору гору все держи, за край, за рідний край, ти з ворогами в бій, іде. Як за дальним небосхилом невроми гудуть, їдуть хлопці наші милі у далеку путь. Гей, дорога дальня, гей, сльоза прощання покотилась дівчині з очей. Гей, дорога дальня, гей, сльоза прощання покотилась дівчині з очей. Дякую. Ladies and gentlemen, I'm sure we're all familiar with that saying, never on a Sunday. Well, if you grew up in a Ukrainian family, that saying had a special significance for you because you never really got what you wanted any night of the week, including Sundays. And this next folk song illustrates that one frustration that I'm sure we've all felt once or twice in our lives. And it begins something like this. Ти сказала в понеділок, that's Monday. Підем разом на барвінок. You and I, we would go out. Я прийшов, I showed up. Тебе нема. You didn't. Підманула, тиждень, підманула, тиждень, підвела, тиждень, молодого, сумного, тиждень, підманула, тиждень, підвела, тиждень, молодого, сумного. Ти сказала у вівторок, поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, тиждень, підманула, тиждень, підвела, тиждень, молодого, сумного. Сказала у середу, підем разом очереду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, тиждень, підманула, тиждень, підвела, тиждень, молодого, зумного, підвела, тиждень,
двер, підем разом на спецер. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, а ти ж не підманула, ти ж не підвела, ти ж не молодого думав. Ти ж не підманула, ти ж не підвела, ти ж не молодого думав. Ти сказала у п'ятницю підем разом по піцу. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж не підманула, ти ж не підвела, ти ж не молодого думав. Ти ж не підманула, ти ж не підвела, ти ж не молодого думав. Ти сказала у неділю, we're back to Sunday. Підем разом на весіллю. You and I, we would get married. Я прийшов, I showed up. Тебе нема. You didn't. Підманула, підвела. Ти ж не підманула, ти ж не підвела, ти ж не молодого думав. Ти ж не підманула, ти ж не підвела, ти ж не молодого думав. Підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого зума зрозуміла. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого зума зрозуміла.
Дякую. Ladies and gentlemen, at this time, it gives me great pleasure to introduce Ivan Stachyshin, playing the most traditional of all Ukrainian instruments, the supilka. Ladies and gentlemen, please welcome Ivan Stachyshin. сизий попід небесами. Гуляв Максим, гуляв батько степами лісами. Ой, літає орел сизий, а за ним молята. Гуляв Максим, гуляв батько, а за ним хлоп'ята. Гей, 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 а за ним хлоп'ята. Гей, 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 а за ним хлоп'ята. Запорожці хлоп'ята, сильні його діти. Поміркуєм, загадаєм, чи піти, чи піти. Чи танцювать тої чваря, та земля трясеться. Заспіває, заспіває, аж лихо сміється. Гей, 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 аж лихо сміється. Гей, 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 аж лихо сміється. Нема в нього ні оселі, ні саду, ні стаду. Степ широке, синє море, та й козацьку славу. Жалюйтеся, вражі, і скаже їх солдати, не заїдять чорним шляхом, за ним гайдамаки! Гей, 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 за ним гайдамаки! Гей, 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 за ним гайдамаки!
yes. And you all probably thought it was easy to be a Cossack. Not so, ladies and gentlemen. Throughout history, the Kozakia have put fear and terror into the hearts of the people who lived in the countries surrounding the Black Sea. Excellent horsemen, superb swordsmen, and yes, passionate lovers. It was the dream of every young boy to grow up to someday be a Cossack. Unfortunately, there were those who weren't quite strong enough and weren't quite quick enough. And well, when it came time to being a lover, they often fell just a little bit short. This is the story of a young man who tried and tried to join the ranks of the Kozakia without much success. His name? Well, his name was Yerema. Оце я родився літком на зорі, добрі були люди, родичі мої. Кумів нас плекали, церкву відвели, ім'я Ярема мені надали. Оце я, оце ухаха, оце я Ярема, мудра голова. Оце я, оце ухаха, оце я Ярема, мудра голова. Well, Yerema's problem started at a very early age. But his father thought surely if he sent him off to Cossack school, everything would be okay. But the teachers at Cossack school wanted nothing to do with Yerema, and they sent him home quicker than he had come. Caught him cheating on his swordplay exam. Oh, Yerema, poor Yerema. He needs help, folks, special help. And a hairpiece, and a new tailor, and a diet. He needs help above all, though, from you. How many people here in the audience tonight speak Ukrainian? There are a few. Excellent. The reason I ask is you are going to help me help Yerema get through the course. People who only speak English are not exempt from this exercise. The words are very, very simple. Just repeat after me. Otse ya, otse uchacha. Well, what can I say? It's been done better. Hard to believe? No. I'll give you one more try, though. Okay? Otse ya, uchacha. That's a little bit better. What do you think the problem is, Yerema? They don't understand. I think that might be the problem. Let me see if I can translate these crucial words for you. Otseya, uchacha, translated from Ukrainian into English, comes out as Otseya, uchacha. There should be no problem now, right? Right? Try it one more time. Repeat after me. Otseya, uchacha. That's it. Otseya, uchacha. Otseya, Yerema, mudra golova. Otseya, uchacha. Otseya, Yerema, mudra golova. Став я підростати, до школи ходити, став мені учитель таке говорити. В тебе, Ярема, мудра голова. Одна біда тільки, олії нема. Оце я, ухаха, оце я Ярема, мудра голова. Оце я, ухаха, оце я Ярема, мудра голова. Well, Yerema was a young man now. A not too hip, very old-looking young man. But he thought surely, if he found himself a nice Ukrainian girl to settle down with, a nice Ukrainian girl, Yerema, nicer than that. Get out of here.
If he found himself a nice Ukrainian girl to settle down with, everything would be okay. So he searched far and wide, even came to England for a weekend. Finally, he found her. She was a vision of loveliness. Long, flowing, dark hair. Big, big brown eyes. She could cook and sew too, and was a dream come true for Yarema. There was one problem, however. It was a shotgun wedding. Fortunately for Yarema, they got the gun away from her just in time. Став я підростати і бароком став. Оженися, сину, тато мій сказав. Взяв я собі жінку, як ми з колечем, за 2 тижні втік. Let's hear it, you all know this part. Оце я, оце я, оце, оце, уха-ха, оце я, Ярема, мудра голова. Оце я, оце я, оце, оце, уха-ха, оце я, Ярема, мудра голова. Оце я, оце я, оце, оце, уха-ха, оце я, Ярема, мудра голова. Оце я, оце я, оце, оце, уха-ха. Оце я Ярема. Мудра голова, гей!
On the most untraditional of all Ukrainian instruments, the banjo. Ladies and gentlemen, we're all aware of the power of folk songs and the meaning that they have for a country or a nation. However, whenever you translate from Ukrainian into English, or whatever language it may be, into another language, that power somehow always disappears. No matter how heartfelt or sorrowful it may be, whenever you translate it, something always gets lost in the translation. We show you an example of this. This is the most traditional of all Ukrainian folk songs. It is the story about the unluckiest mosquito in the world that marries a common housefly.
Ой, що ж то за шум очинився, гей, що комар та й на музі оженився, що комар та й на музі оженився. Взяв він собі за жіночку, гей, що не милощі ці прості чоловічку, що не милощі ці прості чоловічку. Well, things got off to a rocky start. She wouldn't cook, she wouldn't sew. The mosquito had to go around the house cleaning the floors and mopping up the lavatory. All she would do was sit at home, smoking American cigarettes, eating Belgian chocolate, and reading Vogue magazine. And when it came time to getting a little bit of that, well, it was certainly out of the question. What was a poor mosquito to do? Жити, праслінні варити, гей, ані свому комарику догодити, ані свому комарику догодити. Ой, сів же комар на дубочку, гей, звису свої ніженьки по лисочку, звису свої ніженьки по лисочку. So the unluckiest mosquito in the world decided to go outside and sit on the edge of an old oak leaf and hang out his itsy-bitsy, teeny-weeny mosquito feet and contemplate his future. What was he to do? Perhaps change occupations? Perhaps find somebody new in his life? Unfortunately, like all folk songs, it was not to be. Instead, a great gust of wind came along and blew the unluckiest mosquito off the old oak leaf until he hit the ground and broke every bone in his body. He broke every bone in his body, including that one. He died. And when all his friends and relatives came to the funeral to pay their last respects, they had found out that they had buried the unluckiest mosquito in the world with his itsy-bitsy mosquito feet sticking out of the ground. And on his tombstone it was written, "It may hurt to get bitten by a mosquito, but don't get stung by a housefly." Мучився, гей, що комар, та й на музі оженився.